У місті Боярка, що на Київщині, відбулася вже друга позачергова сесія місцевої ради. Депутати обрали секретаріат, лічильну комісію, затвердили регламент роботи та обговорили важливі проблеми. З подробицями Таїсія Довгань. Відбулась друга позачергова сесія Боярської міської ради 8-го скликання. Після обрання секретаріату лічильної комісії та затвердження регламенту роботи депутати приступили до обговорення порядку денного. Та вже на першому ж пункті, а саме обранні секретаря Боярської міськради, виникли непорозуміння. Фракції «Європейська солідарність» та «Слуга народу» демонстративно відмовилися здійснювати волевиявлення. Таким чином, участь в голосуванні взяли лише 19 з 34 депутатів. Дивіться, у нас, як і в будь-якій раді, коли обираються керівні органи, завжди є протистояння, а саме це політичні домовленості, це домовленості між головами фракцій, домовленості між політичними силами, і вони присутні завжди і на всіх щаблях влади, і в районі, і в області. Тому це не дивно, що і у нас так само проходить обрання керуючих органів. Ну, комусь подобається, а комусь ні. Але це нормально. Та все ж проголосувати вдалося. За результатами таємного волевиявлення на посаду секретаря був обраний Віталій Савенко. За проголосувало 19, проти – 0, утримались – 0, визнано недійсним. Постановили, секретарем Боярської міської ради обрано Савенка Емельяновича. Дякую тим депутатам, котрі проголосували проти. Це ваша позиція, я її поважаю. Хоч багато часу й забирали суперечки, та все ж деякі рішення депутати ухвалили. На посаду першого заступника голови було обрано депутата Валерія Шульгу. Заступником з комунальних питань став Віктор Мазурець. Заступником з соціальних питань обрали Тетяну Кочкову. Депутати пояснюють, часу зволікати і сперечатися впусту не було. Потрібно, аби місцева рада все ж запрацювала. Хочу пояснити наступне. Чому поспішали друга саме позачергова сесія? Тому що необхідно дуже швидко запустити роботу апарата ради, ну, обрати секретаря. Друге – заступників профільних, тому що оцей часовий колапс, який створився, бо після першої сесії, коли вже вступили в свої обов'язки нова рада, ті заступники вже були поза своїх повноважень. Треба було терміново готувати людей для того, щоб затвердити їх. Всі запропоновані питання депутати обговорити не встигли. Тому продовження другої сесії Боярської міської ради 8-го скликання відбудеться вже в цю п'ятницю, 4 грудня. Ми в процесі роботи будемо долучати їх до тих проблемних питань, до спільної роботи і залучати, ну, саме об'єднувати для спільної мети розвивати нашу громаду. Таїсія Довгань, Руслан Онищенко, Олег Стойчик. Новини «Правда тут».